За минулий тиждень тут було прокладено 18 метрів нової труби каналізаційного колектора. Роботи тривають і зараз. Лише на вихідних їм трохи завадив дощ. Дощову воду відкачують, трубу будуть прокладати на сухе. Роботи на вулиці Ліскова відбуваються згідно підписаного контракту з компанією «Укрспецоборудовання». Роботи виконуються в тому обсязі, в якому було заплановано. На зараз прокладено 24 метри труби діаметром 1000, і далі роботи тривають. Є домовленість з підрядником, що в кінці цього тижня та началі наступного він подвоїть кількість техніки, він подвоїть кількість робітників, і роботи будуть йти вже швидше. Термін виконання робіт заявлений в контракті – 90 днів. Підрядник розраховує на це подвоєння, і ми поки що сроки не міняємо. Якщо не буде якихось непередбачених робіт, якщо не буде якихось непередбачених наслідків руйнування цього колектору, стан цього колектору, ми поки не вскриємо його, то ми деякі речі не можемо передбачити. За контрактом потрібно замінити 485 метрів труби колектору. Для виконання робіт з міського фонду ліквідації наслідків техногенних аварій виділено 8,5 мільйонів гривень. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.